Небайдужих тернополян просять долучитися до ліплення вареників для воїнів на передовій. Завтра в приміщенні їдальні Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полюя кожен охочий зможе допомогти, маючи при собі лише фартушок. Організатори зазначили, що вареники будуть готувати на вогні. Ми вирішили зробити, створити такий домашній затишок нашим бійцям, бо назбиравши вже більше 5 тонн грузу, ми їдемо 25 числа, веземо цей груз, продукти в зону АТО. Ну і хотілося створити такий домашній затишок бійцям, наліпити вареників. Ну, акцію ми назвали «З любов'ю для солдата», якою передбачено приготовлення і відправки воїнів в АТО продуктів харчування, одягу, теплу, ну і вареників. От така в нас проходить акція. Всіх бажаючих, хто має, хоче прийняти участь завтра з 9 години, ми всіх запрошуємо в столову Тернопільського національного технічного університету. З собою мати любиму качалку з дому, фартушок, ну і все, остальне ми забезпечуємо. До 97-ї річниці Дня Соборності України в обласному архіві відкрили виставку. Подробиці у сюжеті. В цей історичний день акт Соборності надав завершеної форми українській державі та об'єднав її. Напередодні Дня Соборності України в обласному архіві відкрили виставку «В єдності сила народу». Наші працівники добряче постаралися для того, щоб знайти по крупинці ту інформацію, яка би показувала, як це все відбувалося і який відомий було на Тернопільщині. Тернопільські історики зазначили, що об'єднавча акція 1919 року залишила глибинний слід в історичній пам'яті українського народу. Хочеться подякувати нашому обласному архіву, обласній раді, обласній адміністрації, що такі дати не проходять повз нашу спільноту, громаду, тому що саме для молодого покоління це новий шанс, можливість переосмислити ті події історичні, які були. Це унікальна подія нашої історії. Це не просто акт злуки, але рік перед тим, 1918 році, 22 січня, був прийнятий четвертий універсал Центральної Ради. Це було проголошення акт незалежності України, а відповідно через рік офіційне об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. У День Соборності України на Миколинецькому кладовищі відправили панахиду за полеглими впродовж сторіччя героями. Поклали квіти до пам'ятного хреста українським січовим стрільцям. Певно, мороз став на заваді, що до пам'ятного хреста січовим стрільцям на панахиду в День Соборності прийшло зовсім мало людей. Хоча саме зараз питання єдності, згуртування громади, починаючи з родини, села, міста, до Соборності України загалом особливо актуальне. Так, культурні і ментальні відмінності між українцями Заходу і Сходу були завжди, отримавши назву «Синдром Збруча». Та попри все, наші свідомі співвітчизники прагнули і прагнуть єдності. Властиво та єдність, так як тоді, в 19-му році, починалася з конкретних осіб, так і сьогодні. Вона продовжується і буде продовжена в конкретних особах, а тими особами є ми, кожен з нас. Хочу побажати від імені нашого митрополита Василія Семенюка, від імені всього нашого духовенства, щоб подія 22 січня стала справді всенародною подією, щоб кожен українець знав історію, прочитав той універсал 22 січня, щоб кожен українець глибоко в своєму серці закарбував глибоке прагнення єдності. Ми сьогодні вшановуємо ту дату, коли українці вперше об'єдналися після багатьох років бездержавності, багатьох розділеності, нарешті збулася віковічна мрія, українці стали єдиною соборною країною. Символічно, що святкування сьогодні було саме тут, де поховані ті, хто боролися за її незалежність, тому що, думаю, більшість цих людей, ідучи на цю боротьбу, розуміли, що не можуть не дочекатися цього часу, але вони принесли цю жертву заради своєї нації, заради своєї країни, і вони сьогодні прикладом для всіх. Тому ми сьогодні шановуємо їхню пам'ять, і сьогодні ми дякуємо тим, хто сьогодні зброєю в руках захищає нашу країну, тому що завдяки їм сьогодні наша держава є, завдяки їм сьогодні українці відчувають себе господарями на своїй богом даній землі. І саме завдяки їм Україна буде мати майбутнє.
акт про злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки як історичний факт, як офіційний документ демонстрував і демонструє безсилля будь-яких реакційних спроб роз'єднати Україну. Тому, без сумніву, святкування Дня Соборності 22 січня у нашій державі має відзначатися на належному рівні.